поспішають. Отці духовні, отці духовні на службу стали, Євангеліє людям читали, люди уважно усе слухали, усе слухали та й уплікали. Вийди, газо із хати, будемо тобі колядувати. Ой, вийди, вийди, газо із хати, будемо тобі колядувати. Христове, весела днина, весело стає кожна людина, на різдво рано всі все збирають, і у дім Божий